На вулиці Приярожна, що у Діївці, робота кипить. Тут вперше за 20 років непрацюючі ліхтарі змінили на новенькі. Пан Леонтій, який мешкає на цій вулиці, нарікає. Увесь час було темно хоч око коли. Тому раніше мешканці були вимушені власним коштом та своїми руками вкручувати лампочки. Тож зараз радіє обновці. Ото кое-хто, що сам ставив, там лампочки виставляли. То вже самі від себе там підключали. А так по цього не було ж. Ото як темно ніч, ото люка вже по вулиці дуже багато поснімали. А так, може, будуть боятися вже. Подібних вулиць у Дніпропетровську хоч греблю гати. Тому цьогоріч комунальне підприємство «Міськсвітло» оновить ліхтарі на близько 60 вулицях міста. Переважно у приватному секторі. У 2015 році планується завершити текущий ремонт більше, ніж на 60 вулицях. В общем-то, по всім районам міста. Основний акцент – Ленінський, Самарський, АНД район. Але встановлюють не лише звичайні ліхтарі. Поступово переходять на енергозберігаючі. Економія не лише фінансова, але й енергетична. На вулиці Яворницького встановили партію світлодіодних ліхтарів українського виробництва. Один із житомирських виробників енергозберігаючих світильників безкоштовно встановив 7 нових 100-ватних світлодіодних ліхтарів. І вони, зазначають у департаменті промисловості підприємства та інвестицій, уже дають результати. По технічним характеристикам освещенность в 2,5 раза стала лучше. Кроме экономии электроэнергии, на которую рассчитываем, безусловно, используя осветительные приборы меньшей мощности, мы также рассчитываем сократить эксплуатационные затраты на освещение. Наступне місце, де можуть з'явитися світлодіодні світильники – житловий масив Фрунзенський. Ну, розглядаємо питання або софінансування, або якогось іншого фінансування, для того, щоб цей проєкт був реалізований в місті Дніпропетровській. Якщо ж закрався сумнів щодо електрозбереження в день, адже не поодиноко на вулицях горить світло, то Олександр Гондар заспокоює – то по регламенту, аби побачити, який ліхтар треба змінити, бо вже вийшов із ладу. Евеліна Михайленко, Юлія Мельниченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.